Краматорську на виготовлення ножен було набагато менше часу, тому що було обладнання, яке я, на жаль, не можу вивезти. Ось тут все спочатку починаємо руками все робити. Те, що ми могли зробити за 5 секунд, батько робить про 10 хвилин. Саме головне, що ми вивезли, це руки, якими ми зможемо з нуля все зробити. Європейська майстерня, все в кафелі, деревом, все обшито, все обладнання нове, сучасне. А зараз тільки тут облаштовуємося. Ми маємо надію, що ми тут також майстерню обладнаємо. І будемо отак допомагаємо Україні. Ми частину грошей постійно перераховуємо на військо. По стану здоров'я я не можу стати нормальним воїном. Чому? Тому що спина не дозволяє це зробити. І я вирішив таким чином допомагати в 14-му армії. Тут ще не обладнано нічого. Тільки починаємо підключати, працювати. Дуже багато роботи, а часу недостатньо. Якщо б в сутках було хоча б там 30 часов, встигало б. Ось ще одна кімната. Тут збираємо ножі і вже до самого кінця доробляємо. У мене є один помічник на сьогодні, який приїхав з Маріуполя, зараз його немає. Тут я зібрав Маріуполь з Херсону, хлопець зараз теж поїхав. Я працюю з Краматорська, ну і двоє моїх ще хлопець і дівчинка теж з Краматорська. Родом я з Макіївки, все життя провів в Донецьку. Ось, коли в 14-му почалося, це, мабуть, було саме важке – покинути рідний дім. Коли приїхали до Краматорська, то вже, як вам сказати, той будинок, що ми купили в Краматорську, він вже не був рідним домом. І коли я відстроїв майстерню, якої, мабуть, немає в Україні другої такої. Бо в мене там і сад був, і було єдине бажання, коли я її робив, щоб хлопцям моїм та дівчатам, хто в мене працював, було краще, ніж вдома. От. Я цього досяг, у мене було там все. І сама робота була налагоджена так, що для виробництва там ножа було саме новітнє, саме нормальне обладнання, яке є на сьогодні, яке можливо було купити. В мене є от привіз Краматорську станок, для мене робили індивідуально його, який може зробити від початку до кінця ось такі. Різьблення ручка. Почалося, ми зрозуміли, що почалася війна, але ми ще залишалися довго там. Довго залишалося чому? По-перше, немає куди, немає куди їхати, по-перше. По-друге, майстерня, її так просто не залишиш. Плюс, коли наші військові почали
по місту вже базуватися, от, я почав їм допомагати. У мене в майстерні є такий сиротський казан, я не знаю, чоловік на 15, на 20 точно. Я розпалював походну піч і починаю готувати першу страву для хлопців. Ну, з того, що є, в мене там було м'ясо. І коли готував, був такий випадок, спрацювало наше ПВО, і ударною хвилею мене збило з ніг. А коли я падав, в мене одне таке, як сказати, один страх, що супер зільється. Думаю, я готую, він вже готовий. Не було там страху, що зі мною щось там з майстерно. Ні. Було одне. От таке от побажання, щоб вцілив суп. Кожного дня, коли я знайомлюся з новими людьми, є важкість спілкування. Спілкування в тому сенсі, що коли вони дізнаються, що я зі Сходу, то якийсь ступор, що, мов, ви не українці. І треба доказувати. І коли я починаю розмовляти українською мовою з ними, вони кажуть, а ви що, вмієте розмовляти українською мовою? Я кажу, так я українець. Я в Донецьку навчався, в мене там п'ятірка була по українській мові. Ну, так, в нас трохи інше спілкування, тому що в нас більше там і росіяни, і білорусів, кого тільки немає на Сході. Але ми всі українці. Іноді навіть більше, ніж деякі місцеві. Тому от в цьому сенсі важкувати. Але це у кожного місцевого проходить буквально після там, хвилини спілкування з ним. Я зміг доказати, і мені це цікаво. Довести їм, що ми українці, ми робимо багато.